Глава шоста Хлопець за ці два дні освоївся зі степом, і татар тепер не боявся. У нього ж була шабля і два пістолі. То не те, як він тікав із Спасівки. Тепер він уже між козаками бував у поході і бачив, як татар б'ють. Уже перед вечором доїхав до якоїсь ріки. Вода пливла між двома досить стрімкими берегами. Тут і почувати буде, аби лише гарне місце знайти. Та лише з'явився над берегом, його обсіла хмара комарів, що аж в очі лізли. Від комарів наліпше обігнатися ватрою. Вона і вовка відстрашить, зате татарина може привабити треба б десь так у затишку, щоб не було видно. Він узяв коня за поводи, йшов понад берегом і пильно розглядався. Тут наглядів два стертячі під берегом насажень висоти камені, що стояли рядом, лишаючи між собою невеличку прогалину. Зараз привів туди коня і припняв до куща». Потім побіг на берег і почав збирати цілими оберемками суху траву і баділля. Усе те скинув зверху в прогалину між каменями, тепер викресав вогонь, запалив віхоть сухої трави і пішов поза верболіз у прогалину. Без того не зважився йти. Він знав, що в таких місцях може жити гадюка. Гадюка вдень не страшна. Еге ж, скільки їх сам Павлусь замордував у степу, таки ціпком. Але вночі то вже не те. Вона вкусить так, що людина або скот пухне, і треба їхати до знахаря. Павлусь не раз те бачив, а тут знахаря немає. І справді, коли Павлусь засвітив у прогалині, зашипіла гадюка, утікаючи поміж кущим. Вибачте, пані матко, говорив стиха Павлусь, що не дав виспатися. Цим разом уступить гостеві. За це вранці спасибі тобі скажу. Павлось розвів тепер невеличку ватру. Камарів прогнав. Оглядаючи своє логовисько, він побачив під берегом печеру і подався туди, з віхтем горючої трави. Тепер він відчув, що хоче їсти. Він не хотів з'їдати всіх своїх запасів, забавляючи себе, збирав, потоптані, гадюченята і кидав у вогонь. Вони на вогні вертілися, пухли, а відтак тріскали, аж іскри розліталися. Але той забавкою голоду не заспокоїв. Павлось міркував, чи не можна б їсти печене годюка або жабу, так і жабу ліпше. У ріці, мабуть, вони є. Як би лише зловити, бо їсти страх хочеться. Можна би птицю вбити з пістоля, та тепер ніч. Нічого не поробиш, треба пекти жабу. Він узяв жмуток трави, запалив і пішов до ріки. Кілька наляканих жаб скочила справді у воду. Хлопець поліз у воду з вогнем, забувши про небезпеку. Такого дива він ще не бачив вода була йому вище колін, чиста. На споді віднівся пісок. Аж дивиться, біля нього щось плеснуло по воді. Він стояв, не рухаючись, трава горіла ясно. З неї відпадали яскраві іскри на воду і тут же шипінням гасли. Павлусь побачив, як подпливла риба, тоді запустив блискавкою руки у воду, піймав рибу коло голови і вп'яли в пальців її зябра. Догораючи траву пустив на воду. Його огорнула пітьма. Лише бачив білу рибу у своїй руці, що пручалась на всі боки. Це, мабуть, краще, ніж жаба, подумав Павлусь. Слава тобі, Господи! Виліз на берег і пішов у свою печеру, де вже вогонь почав пригасати. Павлось докинув баділля, полум'я спалахнула, і він заходився коло риби. Павлось не пам'ятав, чи йому що так смакувала, як ця риба. Тепер помолився, окрився кожухом. І заснув безжурно. Він прокинувся рано від того, що хтось сильно штовхнув його в бік, розплющив очі і побачив над собою високого чоловіка з люлькою в зубах. Чоловік був одягнений у подертій брудній одежі і мав на голові татарську шапку. На ногах у нього були. Постоли, обв'язані мотосками, лице чорне, пожовкле та розкудовжена чорна борода. Не було на ньому нічого, що показувало б, що це козак. Уся його зброя довгий, ніж за поясом. Уставай, козаче, пора в дорогу, гукнув і сплюнув крізь зуби. Павлусь присів на лежанці і таки налякався. Та це ж, напевно, харцис розбишака, про яких стільки від дідуся наслухався. Одного разу в Спасівці піймали парубки такого самісінького харциза колокони. Він його бачив. А хто ви, дядьку, будете? питає Павлусь і чує, як його серце затривожилось. Не будь надто цікавий, а то в пекло попадеш, роби що велять, збирайся. Куди ж ви мене, побачиш, візьму тебе із собою. Павлусь схватив миттю пістоль і відвів курок. Та поки встиг вистреляти, Хартис ударив його ногою по руці, і пістоль випав геть із руки. А дивись, жаба, до пістоля береться. Хартис однією рукою придержував Павлуся, а другою зв'язав його мотузом руки. Дядечку, пустіть мене, просив Павлось, аж плакав. Я так зі страху, бо ви мене страх налякали. Я далебі нічого, я за сестрою шукаю, її татари в ясару взяли. Пустіть, дядечку, пустіть, Бога за вас молити буду, а то я запізнюся. Ну, заспокойся, я тобі дорогу до татарів покажу. Та вибач, я тебе трохи спутав. Ти, бачу, кусати любиш. Розбишака осідлав коня. Він зараз зміркував, що в є гроші, бо осміхнувся. Пістолі заткнув собі за пояс, а шаблю шпурнув геть, бо йому такої малої не треба. Павлусь мало не розплакався знову за своєю шаблею. Харцис скочив на коня і посадив Павлуся наперед себе. Ну, тепер поїдемо до татар. Дядечку, мене болять руки. розв'їжджіть, бо зомлію. Добре, я тебе розв'яжу та гляди, якби тобі забаглося тікати, або те є, то не прогнівися, а головку тобі скрутю, як горобцеві. Павлусь поглянув на харциза та аж задерев'янів. У нього світилися очі, мов у вовкулаки. Куди ж ви мене везете? Тобі, кажуть, до татар. Однакова наша дорога. Ти за сестрою шукаєш, а вже ж за сестрою заганою. Вона така добра, як ангел. Татари набігли на нашу спасівку, багато люду піймали, і її теж. А ти? Я втік на татарському коні та по дорозі козаків здибав. Вони відтак розгромили татар і багато наших спасівчан визволили. Далеко звідси, мабуть, далеко десь під рікою Самарою, коли знаєте, дядько, сказав по хвилі. А чого? Ви, чоловік, бували. Поможіть мені, будь ласка, сестру відшукати, визволити. Велику заслугу в Бога матимете, до того ж я вам ще гарненько заплачу. А в тебе гроші є, є, далебі, і червінці, і таляри, усе те буде ваше, коли Ганя буде вільна. Харцис усміхнувся злобно. Ну, заспокойся, побачимо. За гроші більше не питав. Він знав, де вони сховані. Павлось справді заспокоївся, хоч як Харцис йому не подобався, він собі міркував, що за гроші все зробить. Отож зрадіє, як сестру викупить. привезе додому. Харцис відгадав задум хлопця і був певний, що він від нього не втече, а буде його держатися, мов реп'ях. Коло полудня натрапили на невеличку ватагу татарських купців, що верталися з Києва в Крим. Харцис, уїхавши між них, почав щось по-татарськи розповідати, показувати на Павлуся. Його взяли татари з коня і стали оглядати, мацали за руки і ноги, повертали його голову і заглядали в зуби. Достото так як роблять купці зі скотом на базарі. У Павлося зародилося лихе перечуття. Він здогадувався, що харциз продає його татарам. Упевнився у своїм перечутті, коли татарин вийняв гаманець із грішми і став їх лічити на руку харциза, який не злазив із коня. Він сховав гроші в кишеню і, заговоривши ще кілька слів, завернув коня і подався в степ. Дядечку, дядечку, чого мене залишаєте? голосив Павлось. Він хотів за ним бігти. Харцис оглянувся і каже Шукай дурню, сестри, вони тобі дорогу покажуть. Павлуся придержав татарин за руку, не втікала, бо зв'язала тебе на мотузок, твій тато продав тебе мені. Який він мені в чорта тата плакав сердито та Павлось, а навздогін Харцизові гукнув. Продав ти мене, юдо, Бог тебе напевно покарає. Павлусь просів на траві і став страшенно плакати. Харцис був дуже задоволений, добув без труда коня, сідло з червінцями, та й за хлопця гроші взяв. Тепер поїде де небудь у город і загуляє, загуляє, аж чортам стане заздрісно. Він заспівав, аж луна по степу пішла. Аж ось побачив ватагу козаків, що под'їхала з протилежного боку. З ними не дуже радо хотів харцизу зустрітися, аби часом не натрапити на якого знайомого. Про нього недобра слава ходила в Україні, його знала як про тулака, харциза, що зарізав би рідного батька. Чимало бувало в нього гріхів на душі, він показував татарам дорогу на Україну, крав козацьких коней, хлопців і дівчат, де вдавалося і перепродував їх татарам. Тепер наткнувся він на козаків так неждано, що нікуди було втекти. Неодмінно зловлять на аркан або уб'ють із рушниці, а може, ще вдасться вибрахатися. В Україні не був уже кілька років, змінився з лиця і, певно, його ніхто не пізнає. Він скинув шапку і став вигукувати пугу, пугу. То була ватага недолі. Харциць приїхав до нього. Братики, козаки, слава Богу, що я з вами стрінувся. Ти звідки ля? Я з татарської неволі втік. П'ять літ мене поганці мучили, та вдалося мені на татарському краденому коні втекти, десять днів степом їхав. І хіба сирою рибою живився, бо і кресала в мене нема, щоб вогонь розвести? Дайте братці, щонебудь поїсти. Ну, добре, каже недоля, будь нашим гостем. Дайте йому щонебудь поїсти. Козаки подали йому кілька сухарів і сушеної риби. Він, не злазячи з коня, їв, аж тріщало. Козаки пильно до нього приглядалися, особливо непорадний, оглядав його на всі боки. й тебе кінне, Боже, Звідки ти його взяв? питає непорадний. Ута тарчав крав. Прости, Боже, гріха, каже харцис, усміхаючись. Пане сотнику, каже непорадний, він бреше. Цього коня я знаю. Це той, що хлопець на ньому втік, і сідло те саме. Харцис зблід. Про якого хлопця, каже, ви говорите, я нічого не знаю. Ось зараз будеш знати, чортів сину, крикнув непорадний, і вмить закинув йому петлю на голову. Гарцист став оборонятися, та відразу кинулося до нього кілька козаків, його стягнули з коня і зв'язали. А дивіться, хлопці, каже один дали бій, і Петрові пістолі має. Признавайся, душегубе, де ти, хлопця, дів? гримнув недоля. Харцис мовчав. Козаки обстепили його кругом і оглядали хлопці, нам ночувати пора, розпаліть вогонь, а відтак припекти його залізом, поки не скаже правди. До харциза наблизився і татарин, що тепер пристав до козаків. Харциз мовчав, він заговорив до нього кілька слів по-татарськи. Я його знаю, каже татарин до сотника. Він портунак татарам служить, людей продає, його звуть Карим. Харциз зблід ще більше, тепер йому амінь. Еге ж, це той Карим, його ціла задніпрянщина знає, жінки дітей ним лякають. ось ти не Боже. Знав, де схованки шукати. Чи ти скажеш уже раз, де ти, хлопця, запропустив? питає недоля, я з тебе шкуру зняти накажу. Я продав його татарам крамарям. Панове молодці, у сідліші гроші заховані, так як були. Панове товариші, питає недоля, зробимо над цим безбожником суд. Він зрікся Христа, пристав до нашого найтяжчого ворога, зраджує братів своїх. Продавав християнських дітей поганцям. Що йому за це зробити? Смерть гукали козаки. Вони готові були кинутися на нього і розірвати на шматки. Чуєш, гусейне, каже недоля до татарина, візьми ти його і роби з ним, як знаєш. Будь йому котом. Татарин махнув ножем і відрізав голову. Проклін Павлуся здійснився.